Нова шалена бомба від київської оперети. Вибух неймовірних пристрастей у прем'єрі найпопулярнішого бродвейського мюзиклу «Цілуй мене, Кет». Романтичні гангстери, закохані генерали, шквал пристрастей, а головне – п'янка та бурхлива історія кохання на сцені і за лаштунками театру. Азартні інтриги та кумедні авантюри, гучні скандали і палкі поцілунки гарантовано. Не пропустіть, буде гаряче!